Елегантні та модні, вишукані та гламурні сумки від компанії Європа Моб пасуватимуть найвибагливішим жінкам. Дизайнери української компанії Європа Моб вміло поєднують у своїх виробах стиль та практичність. Якісні матеріали від відомих європейських виробників та яскрава гама кольорів не залишають байдужими не лише українок. Сумки від компанії Європа Моб знайшли шанувальниць у всьому світі. Ми працюємо з дуже якісними матеріалами, кожезамінителями, кожами, тільки свідчими фірми, ті, які видають дуже добротну фурнітуру кожезамінітелів. Поэтому мы даже гарантию даем на свою продукцию. Наша сумка отличается помимо качества, яркостью, индивидуальностью, а также очень демократической ценой. Модельєри компанії вміло використовують у своїх виробах шкіру, екошкіру та шкірзамінник, сміливо поєднують їх із хутром, перетворюючи просту сумку у модний аксесуар. Рюкзаки, сумки вечірні, класичні, сумки-конверти, майже 100 моделей високоякісних виробів і щотижневе оновлення асортименту. Європа Моб – сумки, які підкреслюють вашу індивідуальність.